Фракція «Народний фронт» категорично засуджує провокації і насильство проти правоохоронців, які відбулися вчора в урядовому кварталі. Протестувальники отримали можливість мирно мітингувати під стінами парламенту. Ніхто розганяти це мирне зібрання не буде, як і подиватися на різні провокації. І вчора я вітаю те, що виступив голова Національної поліції, розказав, що будуть підтримувати правопорядок мирної акції. Але Народний фронт не дозволить дестабілізувати цим роботу парламенту. Ми дамо посіяти хаос в Україні під час війни на Сході. Мільйони українців чекають на реформу медицини, і вони мають право на оновну галузь та гідне медичне обслуговування. Країна очікує прийняття закону про визнання збройної агресії Росії і окупації на Донбасі. Об'єднані територіальні громади по всій Україні, педагоги, лікарі, пенсіонери очікують, що парламент вчасно прийме бюджет на 2018 рік і цим забезпечить їм підвищену пенсію, виконання фінансування вже прийнятої освітньої пенсійної реформи. Армія потребує озброєнь, а військові – матеріального і соціального забезпечення. Країна очікує від парламенту стабільної роботи. Чого хочуть організатори провокацій? Які цілі вони переслідують? Дуже банальні. За будь-яку ціну дорватися до влади. Вести парламент в штучну політичну кризу. Зіткнути людей з правоохоронцями і спровокувати бійки. Ми цього не дозволимо. Ми не дозволимо провокаторам та гастролерам різних мастей провокувати нацгвардійців, бити парламентарів та працівників Верховної Ради. Демократія в Україні – це не хаос і не свавілля. Три довгих роки країна протистоїть військовій російській агресії. І в цей час проводить такі важливі реформи, які 25 років не наважились проводити. Змінює те, що роками ніхто не робив, і цим економіку країни у прірву направляв. Три роки в цьому парламенті російські консерви намагаються всіляко зашкодити розвитку країни, придумуючи чергову брехню про злочинну владу, щоб дестабілізувати і ослабити державу. У вас немає жодного конструктиву. Ви прагнете безладу. Для вас чим гірше, тим краще. Час і люди все розсудять. Вчора ми досягли консенсусу у тому, що в порядок парламенту на четвер стоять питання щодо голосування за законопроект про зняття депутатської недоторканності. Починаємо розглядати законопроекти щодо відкритих списків на чергових виборах. Все це парламент буде розглядати завтра, відповідно до процедури, до чинного законодавства і до Конституції України. І я хочу ще раз сказати, що на чергових виборах, я підкреслюю, на чергових, час і люди розсудять, хто робив і хто стояв за правду, а хто сіяв безлад в Україні. Слава Україні!